Боротьба із корупцією в транспортній галузі неефективна. За даними останніх опитувань, так вважають 80% респондентів. Найбільшою проблемою у подоланні хабарництва є монополізована економічна модель та конфлікт владних інтересів. Серед основних причин неефективності боротьби з корупцією респонденти визначають, по-перше, монополізовану та олігархічну систему економіки в Україні. Це 80% респондентів. По-друге, це відсутність професіоналізму у, власне, борців з корупцією. 72%. І стільки ж говорили про певний конфлікт інтересів у влади. Четвертим фактором є низька або погана система мотивації у вигляді низьких зарплат у чиновників. Найбільш проблемні зони у залізничному сегменті – це доступ до вагонного парку та державні закупівлі. В портовій галузі – фітосанітарний та екологічний контроль. Спільна проблема – кадрові призначення в держкомпаніях. З 13 керівників портів лише троє працюють за постійним контрактом. Інші 10 очільників мають бути призначені за результатами конкурсів, які у Кабміні чомусь не квапляться оголошувати. Всі документи ми були внести в Кабінет міністрів. Вони були повернуті без розгляду, і ці люди лишилися в статусі вимог. По низці важливих великих портів конкурси не оголошені взагалі. Відзначили респонденти і позитивні зрушення у боротьбі із корупцією. Це насамперед впровадження системи державних закупівель «Прозоро», створення Національного антикорупційного бюро та зовнішній аудит державних підприємств.